залишивши цівку, перейдемо до заміни приклада. Для того, щоб замінити рідний приклад, нам потрібно зняти резиновий тильник. Він кріпиться до приклада двома гвинтами. Ось можете бачити їх розміщення. Для цього скористаємось хрестовидною викривкою і викрутимо цих два гвинта. Тепер ми отримали доступ до гвинта, який безпосередньо кріпить приклад до ствольної коробки. Для того, щоб відкрутити його, нам потрібно буде скористатися звичайною довгою викруткою. Є. Дерев'яний приклад я зняв. Відставимо його в сторону, щоб він не заважав. І тепер на його місце я буду встановлювати американський приклад компанії ATI. Даний приклад може встановлюватись на рушниці Remington, рушниці Winchester, а також рушниці Mosberg. Для цього в нього є відповідно три пластикових перехідника і три гвинта. Я одразу відібрав той, який мені підходить. Даний приклад складається наліво. Нажимаємо кнопку. І тепер ми маємо доступ до кріплення. Ставимо пластиковий перехідник в ствольну коробку. Добре, зафіксуємо гвинт. І все. Приклад я встановив. Так, складемо його. Ось так виглядає гвинтівка зі встановленим прикладом. І наостанок, для тих, хто все ж знайшов собі сили додивитися моє відео до кінця, я маю невеличкий бонус. Бонус полягає в тому, що я розповім про деякі недоліки даного приклада і чому його не варто собі купувати. Основний недолік цього прикладу, на мою думку, це ось ця деталь, яка відповідає за те, що приклад складається на ліву сторону. Вона виготовлена доволі таки незручно, тобто дана деталь заважає зручному обхвату пістолетної рукоятки, а також вона є незручною при стрільбі. І це є перевірено носом мого товариша. Тобто, якщо ви не професіонал в стрільбі, а лише початківець, то я вам не рекомендую купувати цей приклад. Зупиніть свій вибір на більш простішому або тренуйтеся з рідним прикладом. На цьому я відеоогляд завершую. Дякую за увагу.